мабуть, гарно сенсу. Адже, друзі, до речі, можна все, що зробити для вашого міста, ви можете зробити навіть самі. Знаходите нас у соціальних мережах, то є такі лише два слова, за якими можна нас знайти, де кожен спроможен. Ну а далі вже знаходите своє місто, голосуйте за нього, незвичайно, до вашого міста також приїде величезна сцена, безліч музикантів, на загалом безліч гарного настрою, і все це буде таким собі святом в вашому місті. Будемо робити свято своїми руками, чорт забирай. Це просто, як би там не було. Ну а поки розчиняємось музиці, поглинаємо її кіловатами, просто насичимо гарний день, гарним настроєм. Такі от радісні, посміхані. Ми, ну і чого бажаємо і вам. Адже будемо ділитися своїм настроєм, будемо ділитися своїми гарними емоціями та своїми відчуттями. Адже їх у нас досить багато. Як би там не було, і знову будемо нагадувати, друзі, що до нас долучайтеся до нас у соціальних мережах, ми абсолютно скрізь. Це Facebook, YouTube, ВКонтакті, Instagram і навіть на сайті. І все, що потрібно знати, зробити для того, щоб нас знайти, то лише два слова запам'ятати. Це кожен спроможен. Ось такі, це навіть може бути гарною мантрою вашого гарного дня.